Доброго дня! Сьогодні в гостях у «Апострофа» журналіст Віталій Портніков. Доброго дня, пане Вітаю. Віталію. Хотілося б розпочати із такої віхової дати. 4 роки, чи майже 4 роки від того, як втік Віктор Янукович, покинув країну. От здавалося, що тоді або буде інакше, або не буде так, як було. І озираючись на 4 роки, які минули. Можливо, можна сказати, що Майдан не закінчився, а почався в якійсь іншій фазі для себе. Для мене Майдан, в принципі, був початком, а не закінченням. Тому що я Майдан завжди розглядав не стільки як революцію. Хоча ми звикли всі Майдан називати революцією. Помаранчева революція, революція гідності, а як повстання. І обидва ці повстання, хоча в них були різні приводи. Помаранчева революція була повстання, пов'язане з фальсифікацією виборів. Майдан 2013-2014 року почався із відмови влади розпочати процес європейської інтеграції, а потім побиття студентів відбулося. Але насправді це повстання за незалежність, яке пов'язане абсолютно конкретно з однією постаттю. Це Віктор Янукович, і з однією політичною силою. Це партія регіонів. І величезна частина країни, я не кажу вся, але скажімо так, населення західних і центральних областей країни сприймали цю політичну силу і цю постать як такі, що загрожують українській державності. 2004 року це були підозри, які ґрунтувалися виключно на передвиборчих гаслах, на обіцянках Віктора Януковича. Хоча, може, ви пам'ятаєте, що такий очевидний водорозділ між Януковичем і Ющенком відбувся після того, як Янукович проголосив промову, яку написали його російські політтехнологи, і в якій було чимало обіцянок інтеграційного характеру з Росією, другою російською мовою тощо, тощо. Тож це була програма, так би мовити, анти-Ющенко. І московський штаб Януковича вважав, що таким чином Янукович позиціонується і стає зрозумілішим власному електорату, електорату східних і південних областей України і Криму. Але разом з цим для електорату центральних і західних областей він почав сприйматися не просто як опонент Ющенка, а як російський кандидат. Ці підозри абсолютно блискуче підтвердилися 2010 року, коли Янукович став президентом. Тому що ним було ухвалено цілу низку рішень, які переконували громадян, що не просто будується авторитарний режим, проти авторитаризму як такого повстання б не було, треба просто це розуміти. А будується режим і готовий до здачі українських державницьких позицій як таких. Ну от гадаємо, Харківські угоди, що було для багатьох людей принципово. Росіяни на вищих посадах в українських силових відомствах, в тому числі міністр оборони. Потім ситуація з мовним законом Ківалова-Колісниченка, що сприймалося багатьма як прелюдія до запровадження другої державної мови російської, а всі ми по білоруському досвіду знають, що це приводить до фактичного зникнення самої мови народу з ужитку. Було чимало інших рішень, які були, скажімо так, більш другорядними, але тоді сприймалися як таке от тло русифікації. Русифікації не в мовному, я б сказав, в державницькому зрозумінні цього слова. Згадайте всіх цих людей, які приїздили до нас, які весь час вели пропаганду Глазів, Затулін, вони звідси не вилазили, їм давали слово пропагандисти Януковича, такі як там Савік Шустер тощо. Поруч із опозицією. Розумієте? Тому щоб це щоб антидержавницька і державницька позиція сприймалися як плюралізм. І це, звичайно, викликало певне роздратування. І угода про асоціацію з Європейським Союзом сприймалася як такий запобіжник, що якщо ми підпишемо цю угоду, принаймні, які б ще експерименти над Україною не робили Янукович та регіонали, Україна залишиться незалежною державою поза російською зоною впливу. Не увійде до Євразійського економічного союзу, як про це мріяли, і мріють в Кремлі, не стали частиною угоди про колективну безпеку тощо. Коли Янукович відмовився від цієї угоди, а потім показав, що готовий силою захищати своє це рішення, після побиття студентів, почалося повстання за незалежність. Причому, знову-таки, це повстання було мирним протестом. Це теж така фаза дуже важлива, яка пов'язувала Майдан 2013-2014 року з Помаранчевою революцією. Мирний протест. Люди, які просто намагаються довести владі, що в них інша позиція, що влада має до цієї позиції прислухатися. Не було навіть спроб захоплення адміністративних будівель державних, як таких, ну, за винятком там будівель місцевого самоврядування. Коли такі спроби
пару разів були вже в останній фазі Майдану, пам'ятаєте, з Міністерствами сільського господарства і юстиції, здається, вони були досить швидко звільнені, причому силами самих українських радикальних організацій. Розблокування там цих міністерств брали участь активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ось вам прекрасний приклад цього мирного протесту. І закінчився цей мирний протест. Ось. Цією трагедією, яку ми кожного року відзначаємо, пам'ятаємо, знищенням, розстрілом Небесної Сотні. Але це був розстріл не людей, які йшли в бій, не людей, які йшли захоплювати президентську адміністрацію. То не агресія. Не агресія, так. Не озброєних людей, які йшли захоплювати парламент, умовно кажучи, проголошувати там тимчасову раду чи революційний комітет. А це був розстріл тих самих мирних мешканців України, які продовжували мирно протестувати на Майдані, намагаючись бути почутими владою і захищаючи виключно свою цю зону мирного протесту. Ну, звичайно, в цій зоні, як це буває завжди, за кілька місяців з'явилися вже люди, які були якісь самодіяльні ця фурнітура, якісь там дерев'яні щити, але ці люди в будь-якому разі навіть не намагалися, навіть за допомогою цієї амуніції, захопити владу. Розумієте? Тобто це все одно продовжував бути мирний протест. Це дуже часто буває під час от таких повстань. Тому що повстання, в принципі, може бути і немирним. Воно може закінчитися захопленням влади, перехопленням. Тоді воно називається революцією. Тут революція, звичайно, не відбулася в такому розумінні слова. Але знищення Небесної Сотні, знищення цих людей і дезертирство Віктора Януковича поклало початок новому історичному етапу. От тоді вже розпочалася революція. Коли розпочалася анексія Криму, причому треба бачити, що під час анексії Криму Україна теж намагалася діяти цивілізованим шляхом, скажімо так. Домовлятися не про війну з загарбниками, а про виведення своїх військ. Про політичне рішення конфлікту в той час, коли загарбники тримали під рушницю депутатів кримського парламенту, коли вони вбивали вже людей. Росіяни зовсім інакше поводилися в цій ситуації. Вони поводилися саме як люди, які почали війну. Гібридно, не гібридно. І тільки на території Сходу, тільки на території Донбасу, стало очевидно, що для того, щоб захистити українську державність, для того, щоб захистити українську революцію, яка почалася, потрібно брати в руки зброю. Тобто мирний протест перейшов у військове протистояння. І ось це головна фаза того, що ми спостерігаємо. Фаза, якої українці не хотіли. Ніхто, хто зібрався на Майдані, ніхто, хто підтримав на Майдан, не думав, що для того, щоб захистити Україну, потрібно буде вбивати. Потрібно витрачати величезні гроші на військовий бюджет. Потрібно буде думати про формування армії, яка може завдати ворогу такої непоправної шкоди, щоб він не думав про напад на нашу країну. Що таке непоправна шкода? Це повне знищення американськими військами російських найманців, які намагалися захопити американський об'єкт на території Сирії. От ми просто говоримо про цифри, але це не цифри, це десятки, сотні людей, які буквально в кілька хвилин перетворилися в ніщо, в трупи, в попіл. Але виявляється, що для ефективної боротьби з нелюдським, людиненависницьким режимом потрібно не просто стояти і співати пісень чи плакати, якісь малювати. Потрібна армія, потрібна спецслужби, потрібна мобілізація суспільства, потрібен перехід країни на військові рейки. Чи відбулося це повністю в Україні? Ні, не відбулося. Не відбулося. Тому що величезна частина наших співгромадян досі не усвідомлює, що ми живемо в воюючій країні, що ця війна може продовжувати все їхнє життя, що це військовий конфлікт надовго, і що єдина можливість втримати Україну – це жити в цій країні як в фортеці, як живуть громадяни держави Ізраїль, усвідомлюючи, що поруч підступний, підлий, абсолютно безаморальний ворог, який не гребує жодними засобами для того, щоб отримати те, що він хоче. А що він хоче? Він хоче відновлення імперії. Він хоче перетворення України на те, що вона завжди була в його фантазіях, на серію областей,
в Російській Федерації. Тому що в Росії ніхто не приховує, що і Вітебська, і Могильовська, і Київська, і Львівська, і Харківська, і будь-яка з цих областей – це просто області Російської Федерації. Який шляхом незрозумілого досі російським шовіністам, а їх 86% підтримки Володимира Путіна, експериментів були проголошені якоюсь Україною і Білорусі. І, звичайно, мета російської держави, якщо ми захочемо окреслити чітко політичну програму Володимира Путіна, це відновлення Росії у кордонах 1917 року з тими територіями, які увійшли до складу Радянського Союзу після 1939. Тобто Російська Федерація має закінчуватися в Ужгороді, а Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина та інші країни Східної Європи мають стати сферою впливу Російської Федерації і бути, так би мовити, делегатами її бажань і повноважень на Заході. Чи зроблено щось з цього приводу? Зроблено. Частина території ці вже окупована. Крим, частина Донецької і Луганської областей, Придністров'я, території на Кавказі, Абхазія, Південна Осетія. Є країни, які вже увійшли фактично до геополітичної сфери впливу Росії, Угорщина, скажімо. Є країни, в яких ведеться серйозна робота із непоганими успіхами, де з'являються проросійські політичні сили. Словаччина, Польща, Чехія. Тенденція така, що в принципі Росії ніхто не заважає це робити, як бачимо. Є відновлення політичного класу Заходу, як в якому в радянські часи, в часи холодної війни, завжди були люди, які казали про необхідність розрядки, міжнародної напряженості, взаємопонімання. Ці люди знову підняли голову. Це цілі величезні політичні табори в Львові. Це, скажімо, велика частина істеблішменту соціал-демократичної партії Німеччини. Ну, вони завжди були такі. Але коли Радянський Союз зник, вони перестали бути такими, їм це виявилося непотрібним, але тепер знову це так. От можна ще нагадати вам про багатьох таких самих політиків, бо це Національний фронт Марін Ле Пен в Франції, теж абсолютно проросійська політична сила. Можна ще нагадати. Тобто, в принципі, Москва діє. Що робимо ми? Ми весь час обговорюємо питання, що нам робити в Україні внутрішньо, як зрадили чи не зрадили наші громадяни цінності Майдану і влади, чи зрадили, не зрадили цінності Майдану. Але я хочу вас запитати, а що таке взагалі цінності Майдану? Мені от цікаво. От цінності Майдану. От я пам'ятаю Майдан. Ви були на Майдані? Я був на Майдані. Я пам'ятаю людей, яких я бачив на Майдані. Там були радикальні українські націоналісти. Радикальні. Які говорили про Україну для українців в етнічному сенсі слова. І в цій Україні, про яку вони говорили, мені точно місця не було. Там були люди різних національностей, там, умовно кажучи, неетнічні українці, які вважали за необхідне там повалення авторитарного режиму і не хотіли, щоб Україна була частиною Росії. Там були люди російськомовні, які абсолютно не розуміли, чому нужно повинно Україні взагалі розмовляти по-русски, по-українськи, коли можна спокійно по-русски, яка різниця. Вони і досі так говорять, багато з них, але вони були на Майдані. Там були люди україномовні, які вважали, що Україна має бути для усіх, але вона має бути україномовною, державна мова має бути одна. Там були люди, там були олігархи, які підтримували цей Майдан, які знаходилися в цей час десь в своїх резиденціях, десь поза Україною, але вони були реальними прихильниками Майдану, і це стало ясно після того, як ми побачили поведінку Ігоря Коломойського. І там були безробітні з якихось містечок центральної України, які за все своє життя не зароблять стільки, скільки Ігор Коломойський витрачає за одну вечерю. Така країна в мініатюрі практично. Але всі ці люди були в зоні протесту. Причому пам'ятайте, що ця підтримка протесту, вона була більшою на Заході і в центрі. Там, де люди завжди сприймали Україну як цінність, як державу. І там була і менша там, де на півдні і на сході її сприймали просто як якусь перейменовану українську РСР, яка рано і пізно знову воз'єднається в братньому союзі з Росією та іншими колишніми радянськими республіками. Ці люди, багато хто з них, не всі, вони більш стали тверезими після початку війни, але на момент Майдану вони абсолютно не розуміли, що відбувається, навіщо все це потрібно. Ви пам'ятаєте, так, що Майдани на Сході вони були нечисельними і не користувалися підтримкою переважної більшості половини країн. Саме тому з цієї половини країни вдалося хай штучно, хай за гроші, але сформувати антимайдан.
Та це просто треба пам'ятати. Так, я виникає питання не про цих людей зараз кажу, не про опонентів, про саме. От цінності. Ми на засіданні Ради Всеукраїнського об'єднання Майдан кілька разів ці цінності виписували. Але розумієте, це були наші цінності. Цінності членів Ради. А не цінності протестувальників. От у протестувальників були різні цінності. І от Майдан закінчився. Люди залишилися за своїми переконаннями. Єдина цінність, яка їх всіх об'єднувала, це бажання, щоб Україна була суверенною державою. Насправді. Але цю державу кожен бачив по-своєму. Хтось бачив Україну для українців, хтось бачив, от я, як можу чітко сказати, яку Україну я бачу. Я бачу Україну державою демократичною, ліберальною. Державою, яка буде пов'язана своє майбутнє з національним відродженням, з відродженням української мови, культури, з побудовою ринкової економіки, з європейською євроатлантичною інтеграцією. Це моє бачення. Я не впевнений, що всі його розділяють. Але для того, щоб зрозуміти це, потрібно, щоб у громадян з'явилися якісь погляди, окрім бажання жити в незалежній державі. Щоб вони сказали, в якій незалежній державі я хочу жити. Якщо переможе партія, яка скаже, ми за Україну для українців, етнічних українців, ну, навряд чи вона переможе, бо такі партії у нас користуються підтримкою 3-4% населення. Це не можна сказати. Це одна Україна. Якщо у нас переможе така партія, яку я хотів би сформувати, скажімо, хотів би бачити, не сформувати, тому що я навряд чи можу формувати партію, хотів би бачити. Демократична, ліберальна країна, серйозні ринкові реформи, ринок визначає все. Ми усвідомлюємо, що соціальні проблеми в цій країні величезні, але добровільно приймаємо ці умови, що є люди, які чесно заробляють величезні гроші своєю працею, є люди, які не можуть заробити цих грошей. Значить, таким чином держава за рахунок податків, яку платять більш багаті люди, дбає про цих людей, які не можуть заробити стільки. Таке. Так це відбувається в усьому цивілізованому світі. З різними соціальними можливостями. Ми будуємо державу, в якій є реальні шляхи по повернення до українського, україномовного, українокультурного світу, при акцептації всіми громадянами, якої б мови вони сьогодні не говорили, якої б мови вони не говорять в своїх родинах, і до яких би національних меншин вони не відносилися. Українська мова, українська культура, українська історія є загальною цінністю для всіх. Для всіх, для українців, етнічних, росіян, угорців, євреїв, вірменів, румунів поляків. І таке інше, Що? Поляків. Поляків, які тут живуть. Звичайно, це абсолютно нормально. Так, як це відбувається знову в кожній європейській державі. Ну і тощо, тощо. Якщо перемагає якась інша партія, яка взагалі говорить, що їй абсолютно все рівно, якою мовою тут розмовляють, і яка тут культура, і яка тут... яка тут історія, головне, щоб була просто багата страна, і щоб всі вообще получали много денег. Ну, гаразд, давайте таку опцію беремо і будемо просто, якщо більшість населення з цим погоджується, вибудовувати покращений варіант Росії, як це багато хто хотів би з наших так званих російськомовних патріотів. Просто, ну, така Брянська область, ну, без Путіна. Ну, це можливий варіант, якщо більшість населення визначиться. Це справа в тому, що у людей немає ніяких поглядів. І вони весь час живуть в світі, який я б сказав би, світі таких амулетів. Який кожен молиться на якийсь амулет. Колись молилися на Ющенка. Вважали, що він всіх прийде і його золотить. Хоча... Вождизм. Ну так. Потім молилися ще на когось. Потім був сильний господарник Янукович. Потім, коли стало ясно, що епоха вождів закінчилася, він, правда, до Порошенка вже не ставилися як до вождя, на щастя, незважаючи на те, що він переміг у першому турі вибору. Ставилися як до людини, яка легітимізує владу і може закінчити війну. Така була надія, але це не ставлення. Ну, почалося ставлення до явища, як до омелець. Ось переможемо корупцію і заживемо. Ну, ні, не заживемо, тому що перемога над корупцією істотно не поліпшить життєвий рівень більшості наших з вами співгромадян. Воно єдине, що зможе зробити, дасть можливість чесно жити, дасть можливість без величезних, я б сказав, проблем відкривати і закривати бізнес, надавати послуги своїм співвітчизникам, не побоюючися, що ти виявишся предметом цікавості правоохоронних органів, тощо. Це полегшення життя, боротьба з корупцією. Коли чиновник перестає бути тим, хто над тобою тяжіє, і чия воля визначає твою подальшу долю. Але це ж все одно не кінець шляху. Ні, це навіть не початок. Це просто норма.
Знаєте, я мені розповідав мій один приятель про дослідження міжнародне, яке проводилося з приводу там ставлення до цінності в різних країнах світу. І там людям в різних країнах задавали таке питання, дуже цікаве, мені здається, воно для мене промовисте. Ситуацію ми описували. Про те, що ви їдете на машині, населений пункт, ніч, швидкість дозволена 40 км на годину, а ви їдете зі швидкістю 80. І збиваєте людину насмерть. Ви не за кермом, за кермом ваш приятель. Ви пасажир цієї машини. У двох там. І ви єдиний свідок цього випадку. І з вами зустрічається адвокат вашого приятеля. І каже, ви знаєте, якщо ви скажете, що було 80, і якщо ви скажете, що було 40, це зовсім різні вироки. Тому що, зрозуміло, ви підвищили швидкість в населеному пункті, результатом цього стала загибель людини. А так, ви їхали, людина просто виявилася у вас під колесами, вона не зрозуміла, чому переходила дорогу. Ну, теж погано, але це абсолютно інші наслідки для вашого приятеля. Чи підете ви на розуміння з адвокатом? Так от, серед всіх країн Україна на першому місці з кількості тих, хто готовий захистити свого приятеля. А країни Заходу дуже далеко там внизу. Дуже. В Сполучених Штатах майже ніхто не погоджується на такі умови з адвокатом. Коли я почав це питання задавати своїм там знайомим і таке інше, ні у кого не було ніяких сумнівів. Всі мені казали, ну звичайно, у нас нормальна країна, на відміну від них. Ми захищаємо друзів, ми підставляємо плече. Та людина все одно загинула, їй вже нічим не допоможеш. А тут ти розіб'єш життя своєму другу, його сім'ї, його близьким, ти подумай про нього. Мабуть, я не українець. В будь-якому разі, а ви маєте поставити це питання теж собі і сказати, що ви сидите за поруч з вами, ваша близька людина якась за кермом. І можемо виявитись тоді українкою, якщо це буде не абстрактна ситуація. Сподіваюсь, ні. Ну от. Але це реально, при такому, треба чітко розуміти, що при такому ставленні до цінностей ніяка перемога над корупцією не є можливою. Тому що в Україні весь час говорять про необхідності перемоги над високопосадовою корупцією. Це дуже важлива річ. З високопосадовою корупцією потрібно боротися, але перемогти її практично неможливо. Бо я не ще не знаю. Вона завжди є. Тому що перед знаходженням на високих посадах воно дає такі можливості, які не дається ніякими іншими посадами і шансами. І люди, які знаходяться на цих посадах, дуже часто цим керують. Подивіться, що величезна кількість розслідувань, саме високопосадовців, є в усіх цивілізованих країнах світу. В усіх. Немає такої країни зараз, де б не було такого корупційного розслідування. Це нормально. І з цим треба боротися. Тому що, ви розумієте, розслідування проти одних стримує інших. Але головне, що досягли цивілізовані країни, це те, що в них немає так званої сервісної корупції. Корупції внизу. Що держава існує таким чином, що в ній ви не маєте стикатися з корупцією вчителя, лікаря, чиновника, який дає вам якісь дозволи на відкриття бізнесу, якогось там поліціянта. Ну, розумієте, всіх цих людей. Тобто ви стикаєтеся з корупцією тільки на найвищому рівні. Якщо ви туди раптом потрапляєте, ну, вам потрібно тендер виграти. Чи вам потрібно якісь там преференції для бізнесу, чи ще щось. Знаєте, в чому звинувачують прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху? Тому що він обговорював з власником газети «Ідіот Ахронот», здається, як їм разом боротися з безплатним виданням Ізраїля Йом, яке тоді відбирало ринок у «Ідіот Ахронот». Ну і була спроба ухвалити закон, який не дозволяв розповсюдження безплатної преси. Ну, знову таки, це ж тільки підозра, це нічого не доведено. Це може потім виявитися, що і не було нічого ще. Нетаньяху діяв з політичних міркувань, зовсім не з корупційних. Але я не про це кажу. Це для того, щоб потрапити з такою корупцією зустрітися, вам потрібно бути реальним магнатом, і потрапити до прем'єр-міністра Ізраїлю. Бути приятелем прем'єр-міністру, це зовсім на іншому рівні все відбувається. Але якщо ви звичайний громадянин Ізраїлю, ви можете з цією корупцією, звичайною, ніколи в житті не зустрітися. З цією корупцією, з якою українці зустрічаються кожного дня. Якщо хочуть займатися якимись реальними справами.
Чи якщо хочуть просто вирішувати якісь проблеми в своїй житті. Але разом з цим самі громадяни, вони, послухайте. Якщо б люди не хотіли б складати іспити за гроші, вони б ці іспити не складали б за гроші, вони б не платили б викладачам, вони б готувалися до іспитів. Умовно кажучи, це звичайнісінька корупція, яка просто пронизила всю систему освіти, і ми потім живемо в цій системі, тому що люди, які виходять з цієї освіти корумповані, вони потім беруть гроші за свої подальші послуги. Це абсолютно, чи це залежить від людей. Якщо б люди вважали, що краще піти на військову службу, ніж давати хабаря воєнкому, не було б корупції воєнкомата. І таке, тобто є якісь місця, де корупції майже неможливо уникнути, скажімо, з нашої медичної системи. Тому що мова йде про твоє життя, здоров'я, про здоров'я твоїх близьких, і ти нічого з цим зробити не можеш. Тут потрібна медична реформа. Потрібна, звичайно, і освітня реформа. Потрібно багато реформ. Але якщо людина вважає, що вона може вирішувати таким шляхом питання, як вона вирішує, то її можна тільки, знаєте, її не вилікуєш, тільки зміна поколінь може допомогти цьому. Ми, на жаль, існуємо в суспільстві отакої тотальної корумпованості. Для мене це набагато більш важливо, ніж високопосадова корупція, про яку всі тут говорять, розумієте, тому що якщо підійти до кожного учасника маршу за імпічмент, який там хотів би, щоб президент Порошенко пішов у відставку, тому що він поїхав на Мальдиві, і запитає, дізнатися у нього, з якою кількістю корупційних ситуацій він зустрічався у власному житті, то може виявитися, що все життя пройшло в таких зустрічах. Але людина щиро вірить, що вона не учасник корупції, тому що для нього корупція починається, коли йдуть великі гроші. А для мене корупція починається із морального самозречення. І я абсолютно не збираюся казати, ось я тут такий святий. І я живу в такому, я ніколи в житті цією ситуацією не стикався, а стикався, то гордо б відворачувався і нічого б не робив. Так, як багато мені людей на Фейсбуці пишуть. А я ніколи хабарів не давав, а я ніколи хабарів не брав. І якщо мова йде про здоров'я близьких мені людей, я не буду думати, платити гроші чи ні. Знаєте, треба ставати в позицію. Мені життя і здоров'я людей важливі, ніж будь-які принципи, якщо в мене я живу в країні з анормальною медициною, скажімо. І таких прикладів я можу навести чимало. Хоча я можу чесно сказати, що, скажімо, коли я мешкав в Росії, знаєте, що 20 років прожив, ситуація була інша. Скажімо, з корупцією в медицині я жодного разу не зустрічався. За 20 років? Ні, я просто ходив до платних медичних установ, платив там гроші в касу. Мені навіть на думку не спадало, що можна якось інакше. Ну от. А з корупцією, скажімо, там в російській поліції стикався постійно. Всі рішення, які треба було ухвалювати, потрібно було ухвалювати з зв'язками і з грішми. Так, тут так. Не було. Скажіть, там просто це тотально виглядає. Тобто, коли ти там наближаєшся до влади, до будь-якої влади, тобі потрібно платити гроші. Але коли ти там знаходишся в сервісному секторі, то це вже там інакше виглядає. Так що, може, я не кажу, що Росія не корумпована країна. Я вам кажу просто, що в Росії просто корупція – це сутність існування самої системи. Але це саме корупція посадовців. І тут, або там, можливо, якщо б я займався бізнесом в Росії, я б розповів вам жахливі речі, тому що я їх знаю. Але я кажу про себе, я не був бізнесменом, а просто іноземним журналістом, який там працював. І от я вам просто кажу про свій досвід життєвий. Чи, скажімо, тіньова економіка. В Росії там адміністративним шляхом практично там зменшено величезну кількість. Ви пам'ятаєте, там були всі ці... Там була боротьба з цим просто така страшенна. Саме тому, що вони хотіли, щоб всі ці люди платили їм дань. Це ж в них як баскаки, зборщики дань. А в нас тіньова економіка, ну, за останніми даними, там 33% за даними дослідження Міжнародного валютного фонду, 43%, але насправді ніхто цього не знає, тому що є різні технології. Причому ми на третьому місці за цим дослідженням Міжнародного валютного фонду на пострадянському просторі, на третьому з кінця. На першому місці Грузія. 53% грузинської економіки знаходиться в тіні. Це після всіх реформ. Це після всього полегшення
Не життя. Бізнесу. Бізнес-клімату. Значить, при цьому полегшенні бізнес-клімату є половина громадян, які готові жити по цих законах, і половина, яким все одно це не потрібно. Якщо які користаються тим, що немає адміністративного тиску, немає перевірок, немає тиску силових органів, не потрібно давати хабарі поліції та іншим там перевіряючим органам, і просто не платять податки в державі. Просто живуть в ціні, просто в ціні не мають працівників, таке інше. Оце просто треба розуміти. І коли говорять про успіх, скажімо, грузинських реформ, для мене це набагато більше показчик поразки. Тому що якщо після реформ більшість економіки, половина економіки знаходиться в ціні, значить реформи не відбулися. Тому що реформи відбуваються тоді, коли економіка виходить на світло. Тобто, коли громадянам вигідно бути платниками податків. Коли їм власне хочеться і добре жити коли в системі. Коли є реформована судова система, якій громадяни довіряють. А судовій системі Грузії не довіряє навіть колишній президент Грузії, а колишні його соратники сидять в тюрмах. Значить, що можна сказати, що це судова система, яка може використовуватися з політичною метою, ну і таке інше. Але разом з цим я не можу тут дорікнути, сказати, ось, ну, що десь поразка реформ. Головним результатом змін в Грузії було те, що вона остаточно вийшла з російської сфери впливу. Це досягнення. Економічні перетворення, ну, ви розумієте, реальні наслідки реформ не відбуваються не за 5, не за 10 років. Вони даються в знаки за десятиріччя, так і тут. Ми от почали з вами реформування. Наслідки тих реформ, які ми зараз тільки почали, вони вже даються в знаки, там, скажу, коли мова йде про місцеве самоврядування. Вони будуть даватися в знаки через роки, коли мова йде про освіту, про медицину, про те інше. Але є дуже важлива річ. У нас архаїчне суспільство з досить, я б сказав, таким умовним уявленням про те, що таке реформи. З необхідністю політикам грати з цим суспільством в різні там популістські ігри. І з ось цією вірою, що насправді головне це не реформувати країну, а винайти всіх корупціонерів, посадити. Значить, що це означає? Що насправді, коли суспільство дозріє, ну через 10-15 років, коли остаточно піде з активного життя покоління, яке було народжено в радянський час, і вже почне відходити пострадянське покоління, яке було там, були активними в епоху там, Кучми, доведеться нові реформи проводити. Через, якщо зараз ці реформи будуть успішними, то через 15-20 років доведеться знову починати новий цикл реформ, вже справжніх, розрахованих на сучасне населення. Освіту буде реформувати, знову медицину. Буде нова реформа місцевого самоврядування, тому що не будуть тоді вже держава буде достатньо усталеною і не будуть боятися давати права регіонам більше, ніж їм дають їх сьогодні, тому що зараз з такою оглядкою, чи дамо права, чи не розсиплеться ця країна через кілька років після того, як ми дамо ці. Тобто, фактично, ті люди, які народжуються сьогодні, от вони доживуть до 18-19 років і знову потраплять в епоху кардинальних, карколомних реформ. Оце просто такий процес. Ну, це циклічний так. Такий процес. Так, і, до речі, весь час цей час буду продовжуватися боротьба з корупцією. Воно ніколи не закінчиться. От коли слухаєш там, щоб закінчити внутрішньополітичну частину, коли слухаєш промови політиків, як опозиційні, так і виступи на телебаченні провладних спікерів, складається враження, що в кожного якась своя реальність. І вони її формують, ну, умовно кажучи, як стрічку новин у соціальній мережі. І дуже важко простежити, чи є в них зв'язок з реальністю. От коли заходиш в громадське місце, якесь там, припустимо, в метро, і відчуваєш настрій людей, якщо прогуляєшся там півгодинки, умовно кажучи. І дуже важко визначити, чи справді вони вважають так, як кажуть там. Чи вважає Юлія Тимошенко справді, що в нас геноцид? А ви знаєте, політики, як правило, хочуть говорити те, що подобається їхньому електорату. Настрої населення теж розумієте, вони не сильно змінюються. Ось я уважно вивчав соціологію, яка була опублікована Інститутом соціології Національної академії наук України з 91-го по 2016 рік. Це 25 років приблизно. Ще вже соціологія, включаючи період після Майдану. Що виявилося, що настрої населення практично не змінилися за ці 25-26 років? Тобто люди думають, що країна рухається в неправильному напрямку? Люди весь час думають, що країна рухається в неправильному напрямку. Вони весь час зневажають владу.
Були випадки, коли президенти України користувалися довірою, але це тільки було в перший рік правління Ющенка і в перший рік правління Януковича. Потім рівень довіри стабільно падав. Всі ці 25 років президенти Російської Федерації користувалися набагато більшою популярністю, ніж президенти України. Злам відбувся після нападу Росії на Україну тільки. Вдвічі зменшив середній бал підтримки президента Росії Володимира Путіна. Але і зараз цей середній бал фактично такий, як бал, середній бал підтримки президента України Петра Порошенка, незважаючи на війну. І що ще треба сказати, важлива дуже річ, що всі ці роки був один єдиний політик, який користувався більшою підтримкою українців, ніж всі президенти України, всі президенти Росії. Виграв би тут президентські вибори з великим відривом, якщо б навіть тільки хотів би балотуватися. Розкрийте інтригу. Це президент Білорусі Олександр Лукашенко. Його середній бал популярності вдвічі вищий, ніж середній бал популярності всіх президентів України з 94-го року по 2016-й. Весь час дорівнював середньому балу популярності, був більшим, ніж середній бал президента Росії Володимира Путіна, зараз вдвічі більше, ніж середній бал підтримки Володимира Путіна чи Петра Порошенка. Десь приблизно 8 на 3. Але ж це останній диктатор Європи, і українці, вони такі доволі анархічні зі своєю природою. Послухайте, є ілюзії, які ми собі про нашу країну малюємо, а є реальні настрої населення. І от реальні настрої населення в тому, що... Реальні настрої населення в тому, що люди не стільки люблять Лукашенка, я не дуже взагалі вірю, що вони знають, що таке Лукашенко, а в те, що вони ностальгують за Радянським Союзом. В більшості своїй. Навіть не за Радянським Союзом, а за образом Радянського Союзу. За вигаданим образом Радянського Союзу. За вигаданим образом Радянського Союзу. Якого не було. Чисті вулиці, сонечко жмуриться. Це пісня така була передвиборчі Лукашенка, знаєте, останній раз. Саша останеться з нами, все буде окей. Чисті вулиці, сонечко жмуриться. Послухайте, він каже, що Мінськ – чисте місто. Які в Білорусі дороги? Ви ж не знаєте все це? Ще білоруси їздять до нас скуплятися, ну і що? Ну скупляються, а проте їм вчасно платять зарплати і пенсії. Не треба було звільнятися з цих величезних заводів, які у нас всі позакривалися, а вони ж там є. А те, що Білорусія не знає, куди ці товари постачати, ну яка нам різниця? Ну, врешті-решт, ми ж так жили в Радянському Союзі, виробляли якісь товари, ніхто не знав. Магазини були переповнені непотребом. Потреб треба було діставати цим самим людям, які виробляли непотреб, з величезною боротьбою, з якимись зв'язками, з блатом, чим хочете. Або купувати за незрозуміло які гроші на базарах. На щастя, ще дозволяли там торгувати. Теж я досі дивуюся, як це все не знищили повністю українське село. Ну от, ностальгія, слухайте, я зараз побачив, що там Лукашенка, панегіричні тексти до сторіччя Володимира Щербицького. Як він будував Україну, який відбувся розквіт при ньому, української культури, українського мистецтва, як... Український дім побудували, музей Великої Вітчизняної війни, прекрасні романи були написані. Якщо б я не, знаєте, мені б хотілося, щоб мені було 20 років, я вам чесно скажу, щоб я в це повірив. Але на жаль, на мій превеликий жаль, мені 50. Я точно пам'ятаю, як це було. Як в нас було прислів'я, яке знав весь Радянський Союз. Знаєте, коли в Москві стригут ногті, в Києві режуть пальці. Або там полікоть. От як люди тут поневірялися, як кажу, про діячів культури, так як мені подарували збірку віршів Ліни Василівни Костенка «Неповторність», просто тому, що її не можна було придбати. Вони її видали, а не продавали. От, і це було для мене велике щастя, що, ну, очевидно, що тут найцікавіше, що тут не тільки Ліну Костенка не можна було придбати. Тут не можна було придбати навіть якихось російських поетів срібного століття, яких спокійно можна було ці книжки купувати десь в Москві чи Петербурзі. Тут не можна було подивитися нещасний фільм Ельдара Рязанова «Гараж». Він був заборонений. До показу в українській РСР. Тому що в ньому була критика ось самого цього, ну знаєте, самого життя. Але цього не боялися в Москві, а боялися в Києві.
І таких прикладів я можу навести вам величезну кількість. Я вже не кажу про знищення Володимирської гірки, коли будувався цей музей Леніна, який потім став українським домом, про те, як в нас поступово витіснялася українська мова повністю з вжитку. Я все ж таки народився, коли ще Київ не був повністю російськомовним містом. А вже коли я був в школі навчався, я, ця русифікація в мене відбувалася на очах аж до того моменту, коли на Олімпіаду 80 в метрополітені тоді були оголошення української мови, запровадили оголошення російської мови і української. Так, щоб іноземні туристи, вони ж, звичайно, розуміють російську мову, які приїхали там на футбольні матчі, мені здається, команди Іраку ще з кимось, не пам'ятаю, хто тоді грав, я вибачаюся, ти ще забув це на нашому стадіоні в Києві Олімпійському. От, а потім українську мову просто прибрали, це був 1980 рік. І так відбувалося з усім. Так що правління Володимира Щербицького – це реальне перетворення України на Брянську область. Так що, коли є один прекрасний момент, нова голова президії Верховної Ради України Валентина Шевченка заговорила українською мовою на сесії, то це вже було якесь чудо. Чудо. І я вам таких речей міг би розповісти дуже багато про той період. Але люди ж, я ніколи не думав, що сторіччя Щербицького буде так сприйматися цими публікаторами, не тільки про російських сайтів, як в Росії сприймається ювілей Сталіна. Ну, значить, це можливо. Так що ось вам відповідь. Тому я вам кажу, що для того, щоб почалися реальні зміни, потрібно, щоб радянське покоління, от покоління моїх ровесників, через 20 років повністю відійшло від активного життя. І щоб почало відходити покоління, народжене в пострадянський період. Тому що це покоління, воно розміщене, розумієте, моделлю успіху. Що таке модель успіху? Як вас виховується? Модель успіху – це стати таким, як Джобс, чи Гейтс, ну чи в крайньому разі Трамп. Це теж модель успіху, але Трамп може вам розповісти, що він зробив. Ну як і Джобс зробив Apple, Гейтс зробив Microsoft, а Трамп побудував башти. Ви йдете в якомусь місці американському, от останній раз бачив, в Чикаго, там, бачиш Трамп Тауер. Знаєте, можна не любити Трампа, вважати його ким завгодно, але ти бачиш цей готель. Ти бачиш, що людина, на чому людина робить гроші, що це реальний комплекс архітектурний, великий готель, те, що має приносити доход, і що людина розбудувала таку систему нерухомості. Ну, це робота, реальна робота в бізнесі. Для того, щоб все це робити, треба ночами не спати, треба ризикувати, треба брати якісь кредити, потім не віддавати, банкрутувати. Ну, тобто, людина живе в стресі, насправді. Те, що там Трамп потім вирішив займатися політикою, це інша історія. Але модель успіху – це не храм, який вкрав якісь, вибачаюсь, мільярди з банку, а Трамп, який побудував те, що ти бачиш. Воно може комусь сподобатися, комусь не подобатися, але це… Але результат є. Результат, правда? А тепер подивимося на нашу модель успіху. Що вони всі зробили, наші багатії? От що? Використали природні ресурси, державну монополію. Зв'язок з владою, створили державні монополії. Досі запобігають необхідності ринку, власне. Антитрастового законодавства, правда? Якщо ти створив авіакомпанію, то ти робиш так не просто, щоб вона добре літала, щоб інших авіакомпаній не було. Щоб не було конкуренції. І якщо ти приходиш до влади і стаєш президентом, як це з Януковичем було, то ти починаєш заробляти мільярди, чи твоя сім'я. Це модель успіху. Значить, модель успіху, вона, коли вам 16, 17, 18 років, ви починаєте зростати і бачите, що ви хочете займатися бізнесом, ви хочете, там, не знаю, займатися мистецтвом, танцювати, малювати, я не знаю, компанію засновувати. І ви будете весь час бідним, а багаті – це ті, хто бандити, або депутати, тому що депутатство теж сприймається як можливість прийти, пов'язати свою долю з якимсь доступом до ресурсів, а не з політичною діяльністю. Ніхто не сприймає депутата як політика. Депутата сприймається як людина, яка має доступ до ресурсів, яка може заступитися до виборця, зробити йому якимсь чином каналізацію. Як бізнесмена. Так, так, як такого маленького бізнесмена. Або людина, яка вже є бізнесменом, який потрібний захист, дякуючи тому, що вона отримує депутатський мандат. Тому ми їх всіх, звичайно, ненавидимо, але всі туди хочемо. І це вважається єдина модель успішності. Від того моменту, що люди запитують мене, звичайно, чому ви не йдете в депутати?
Я запитую, для чого? До того, що один молодий депутат з Батьківщини говорить мені, а чого це ви не балотуєтеся? Ви так все життя і будете прозябати в журналістиці? Я теж щось писав, говорить він мені, але тепер я депутат. Я знаю, хто це. Немає значення, справді, це молода людина, яка вже народилася у цій спотвореній системі цінності. І яка живе її і вона, несе. Вона може грати в демократа, їздити там на захід, вимовляти якісь промови англійською мовою, але насправді вона абсолютно, це такі маленькі Януковичі, дуже багато. Просто вони англомовні. Ще й. Англомовні Януковичі, страшно. Ну от, і інтелігенти виглядають, в них краватка, але вони точно знають, що вони цих західних лохов мають ошукати, щоб ці їм дали гроші ще. Щоб можна було ще й щось таке зробити на ці гроші, не тільки просто там вкрасти гроші тут, а ще й вкрасти гроші там. Це улюблене наше заняття, що «Абуть лаха» називається в цьому співтоваристві. І це, і я не буду цих людей навіть в чомусь звинувачувати, тому що, розумієте, вони зростали на серіалі «Бригада». Ось я вам розповім той же епізод, що ж ми говорили про моральність. В серіалі «Бригада» я його спеціально подивився, щоб розуміти, як зростає покоління. Тому що от наше покоління політично зростало на іншому серіалі. Ви знаєте, на якому? Якому? На 17 миттєвостях весни. Нічого хорошого в цьому немає, тому що ми всі заражені апаратною логікою, яка була там ілюстрована. Це фактично Юліан Семенов зняв фільм про ЦК КПРС і про радянську спецслужбу. Оба хуже, як то кажуть, але... Ну так, я просто кажу. І тому я дуже добре розумію, скажімо, там логіку Путіна, тому що я прекрасно розумію, що Путін як дитина теж це дивився. Я просто не хотів ніколи бути Мюллером. Путін, напевно, може, чи Гімлером. А Путін, може, хотів. Бо він бачив, що це сильні люди, сміливі, впевнені в собі. Може, він хотів бути Штірліцем, немає значення. Що він... Просто сама логіка апаратного мислення дуже схожа на рейх, причому не на рейх справжній, а на рейхці Юліана Сімьонова і Тетяни Льозновій, тобто на ЦК КПРС. І для мене було абсолютно очевидно, що покоління, яке виросло на цій стрічці, воно може відродити тільки авторитарні методи керування державою. Тобто те, що відбулося потім, для мене не є таємницею, тому що люди, які жили цією стрічкою в дитинстві, уважно слухали всі ці діалоги і бачили, як поведінка цих людей будується. Ще дуже важливо, щоб остання фраза була про те, чим ти насправді не цікавишся. Це люди, які живуть в світі обману, розумієте, так? Вони весь час комбінують так, що правда не є їхньою цінністю. Вони як розвідники у власній країні. І той режим, який побудований в Росії, він дуже нагадує цю стрічку. А люди, оце, які виросли на бригаді тоді? А люди виросли на бригаді, вони звичайні бандити. Без всяких моральних якихось заборон, чувства локця, так мовити, і все. І от я вам хотів розповісти один єдиний епізод з бригади, який я потім розповідав різним людям, багатим, успішним, росіянам, українцям, молодим, не дуже. От, які. Там є такий епізод, як головний герой фільму надсилає юриста до свого конкурента, якого він хоче заховати, як не пам'ятаєте, супермаркет віджати, умовно кажучи. З документами. Просто юриста з документами. Цей юрист – це просто юрист. І цей конкурент цього юриста калічить. Ну, це такий сигнал надсилає. Робить його інвалідом. Не пам'ятаю вже, що там з ним зробили, з цим юристом. Побили, перебили. Ну, ця людина стає інвалідом на все життя. Він його так віддає йому інвалідом. І матір цього юриста каже йому, цьому головному герою, ну, як ж можна так ставитися до людей? Ви ж його просто використали. На що він каже, я не розумію, які до мене претензії, я ж вам гроші заплатив. Гроші за зруйноване життя. Тобто все вимірюється в цьому. І коли я це розповідав, коли мені казали, що «Бригада» – такий точний серіал, який показує реалії, мені ніхто не розумів, що я там таке бачив, неймовірно жахливе і таке інше. Всі казали, слухайте, це ж навіть не дуже реально, це благородна людина, він гроші заплатив. Як правило, грошей ніяких ніхто не платить. Ось на цій моделі виросли ці люди. Жодний з них не бачить себе на місці юриста, але кожен хоче бути таким благородним, як головний герой, який використає когось, і потім благородно дасть гроші на його лікування в інвалідному візку. Ось це такі люди, яким зараз, умовно кажучи, скільки там, по 30-35 років. Значить, теж має, це покоління. Це ж має пройти час, щоб вони залишили
цю сцену. Я дуже знову таки люди, яким зараз по 18-25, вони теж цією системою успіху будуються, але вже життя дуже стрімко змінюється, закони змінюються. Є сподівання, що коли вони там почнуть займатися чимось реальним, коли буде по 25-27, це вже не буде набагато менше, ні, воно не відійде минуле, набагато менше шансів буде так жити, що досягаючи успіху, і вони вже почнуть інакше виховувати своїх дітей. І світ стає більшим. Ось ми говоримо, що безвіз — це така просто пропаганда. Але люди більше їздять. Вони бувають у світі, вони бачать, що люди живуть інакше. Вони не живуть герметично, коли вони кудись переїжджають. Тобто в них з'являються потроху інші цінності. Але це довгий шлях.